regardant Parsifal à la télévision belge chez des cousins en Flandre. Et je me souviens de ça, tout le monde a rigolé. À l'époque, à l'époque où j'ai écrit ce livre, je n'avais pas encore vraiment accès à Wagner. Aujourd'hui, j'écrirai la scène parce qu'elle a été vraie, mais j'ai appris à aimer notamment Parsifal, qui est une grande œuvre. Il y a quand même, par rapport à Richard Wagner, deux réticences. La première, c'est que pour moi, il n'y a pas de tout grand art sans humour. L'humour est une façon de renvoyer au pathétique sans insister sur le pathétique. Я відкривав поступово для себе Вагнера, і відповідно Персифаль став тією оперою, яка мене найбільше зацікавила. Щодо Вагнера, у мене було два пункти опору. Перше, у нього надзвичайно багато пафосу в його музиці і зовсім нема гумору. Мені здається, що якщо бракує гумору, то відповідно наша патетика в якийсь момент, як кажуть, зашкалює. Et la seconde? Oui, le second. Oui, la deuxième raison qui me fait encore aujourd'hui résister à Wagner, alors que je l'admire plus qu'avant, c'est que je n'aime pas l'héroïsme. L'héroïsme me paraît toujours une forme d'élection, et moi je crois que nous sommes tous à peu près égaux, et qu'on traverse mieux l'humain par le bas que par le haut. Donc, j'aime le courage, mais tout le monde a du courage. Je n'aime pas l'héroïsme, et Wagner, c'est vraiment l'apologie de l'héroïsme. Il a peut-être raison, j'ai peut-être tort, mais il y a quelque chose en moi qui résiste à l'héroïsme. Peut-être aussi parce que ça manque d'humour. Voilà. У Вагнера є велика апологія героїзму, і той спосіб, в який він прославляє героїзм, для мене не є аж таким прийнятним, саме тому, що це було пов'язане з першим питанням про гумор, про, умовно кажучи, людський спосіб дивитись на це, тому що я вважаю, що у всіх нас має бути кураж, тобто мужність, відвага. І скоріше до цих речей, на мою думку, треба йти саме здолу, а не згори, де є присутні не тільки виключні герої. Так, взагалі це мій улюблений зміст. Уривок. Яка сторінка? 78. 78. Я вже відразу українською. Так, будь ласка. Тож ми всілися перед чорно-білим відтворенням одного з великих творів Ріхарда Вагнера, річчю, що, якщо розібратися, вельми кумедною, з огрядними дамами, хоча малося на увазі, що вони юні феї, які зникають в імлі, а старці з бусами в казках корчили з себе юних непереможних богів. Найдивнішим було те, що ця невеличка громада вила, обертала жорсткими очима, кидала в пики одне одному якісь безглузді звинувачення або бундючно присягалися одне одному, в результаті чого зав'язувалися і розв'язувалися якісь зв'язки, і все це, звичайно ж, по-німецькому. Мої уподобання схилялися в бік того, а чи не піти під перину до мого ліхтарика, але дорослі, здається, слухали цю какофонію із серйозністю Папи Римського. Під час цих тортур я двічі чи тричі бігав піпі від нудьги, тоді не стримався і виявив своє незадоволення. Я почав нервово хвицати на своєму дитячому стільчику, який ставили для мене перед екраном. Не дуже близько, це шкідливо для очей, казав тато. Я чекав, що мене лаятимуть, що траплялося завжди, коли діти нудилися і починали метляти ногами, а іноді навіть тулубом і плечима. Заспокойся і слухай. Дорослі часто вимагають від дітей неможливих речей, як, наприклад, не сміятися під час меси, там, де тюри буває зломить потир, коли миє свій посуд, або лишиться незворушним і зосередженим під час перегляду оперного шедевру з кілометр завдовжки. Мама, яка сиділа в мене за спиною, я певен, збиралася втрутитись. Я вже підготувався, що вона от-от щепне мене своєю важкою рукою за плече, і я відчую її гаряче гнівне дихання, і почую сухе, припини гигикати, коли натомість почув на задньому правому фланзі характерний звук хропіння. Чи то кузина Івона не витримала опери і заснула, то була саме вона, але вона не спала, бо от з її горла пішли назальні рулади, після яких почалося куткудакання, спочатку стримане, а потім усе гучніше і гучніше,
яке переросло в гучний вереск, кузина канала від божевільного реготу, нездоланного, бучного, непристойного. Парсифаль Ріхарда Вагнера розсмішив її до повної знемоги. Ви бачите, сказав тато, і водно уявила себе ніби куня. І тут почалося щось немислиме. Маленьке іронічне зауваження тата стосовно посланиці лицарів Грааля, яку нібито імітувала кузина, видобуваючи себе неконтрольовані звуки, привело в дію величезний вибух сміху у маленькій вітальні по вулиці Карла Десвера. Ну, це там, де цей будинок був. Всі як один, так усі ми як один, моя сестра Франсуаза, Йон, дядько Едгар з тіткою Наталі. Навіть мама і тато, всі були охоплені тим реготом, хвилею якого збурили кузина. Їхні роти розверзлися, покотилися сльози, обличчя побагровіли. Я споглядав усе це ошелешене, майже спокійно. То що ж таки сталося з ними усіма такими спокійними, такими суворими, такими розважливими, такими правильно вихованими? Потім тато вимкнув світло, він побіг до комірчини, яка слугувала кухнею для кузенів. Великий Йон, також увесь здригаючись від сміху, пішов до підвалу і приніс 2 пляшки вина. Коли корки вистрибнули, тато сказав: ось вона справжня музика. Він вимкнув телевізор і свято тривало, аж поки не настала ніч. Левене, Pour le petit garçon que j'étais, obligé de regarder ce truc très long et très ennuyeux. Quand mes parents ont ouvert une bouteille, c'était plus agréable que Wagner. Для маленького хлопчика так довго якого змушували так, слухати цього безкінечного Вагнера, коли нарешті тато відкрив пляшку, це було, власне, повернення до життя. Так.